Можна назвати чимало таких рішень на мобільному ринку, яким для своєї популярності буквально протипоказано бути героями. Достатньо бути чимось таким усередненим, середньопропорційним, і тебе буквально почнуть розмітати з прилавків. А якщо рука твого творця додала твоєму образу ще й якогось такого неординарного штриха, то до тих прилавків, які потім розмітатимуться, народ може ще й вистроюватися в чергу. Як ранній. Там за мною ще молодий чоловік займав, він відійшов ненадовго. Феномен? Уявіть собі ні. Усе природно і закономірно. Особливо, коли ми говоримо про пристрої з отаким лейблом на борту. Давайте розглянемо ситуацію на прикладі свіжої новинки Lenovo P70, перша партія якої якраз і була буквально зметена з прилавків українських магазинів. При цьому сам по собі смартфон не сотворив ніякої революції. Досить невиразний брусковий дизайн, хоча і зауважень у якійсь вайлуватості він не викликає. Розбираючи його технічні характеристики, теж не нариваємось ні на які підводні каміння. МТК-шний процесор, який до цих пір є символом певної економії, щоправда 64-бітний і 8-ядерний. Топова діагональ у 5 дюймів, яку не розігнали до Full HD, просто 1280 на 720 точок. 2 гіга оперативки, 16 гектарів бортової, плюс картка. 13 мегапікселів основна камера і, за новою модою, 5 мегапікселів фронталка. Камери в Lenovo, самі знаєте, подвигів не творять, але якийсь непоганий, достойний рівень забезпечують. Коротше, який базовий показник не візьми, усе на якомусь середньому рівні, щоправда, за верхньою його планкою. А щоб остаточно переконатися у тому, що тут немає ніяких прихованих негараздів, ми за нашою новою традицією вирішили поганяти девайс у тестовій лабораторії «Київстар». Спробуємо підключити його до 3G-мережі. І почнемо з моменту підключення. Ця інформація невдовзі, коли «Київстар» офіційно запустить свою 3G-мережу, вам іще знадобиться. У нас двосімний телефон. Так от у них часто високошвидкісний доступ надається лише з одного слоту. Отут бачите 3G, 4G, а отут немає. Друга сімка, як правило, заточена під розмови та той мобільний інтернет, який ми маємо зараз. Тому уважно читайте, що там де написано. Запускаємось, міряємо швидкість. Не слабо, 35 мегабіт за секунду з 42 можливих. Це при тому, що навіть попри закритий режим тестування 3G, ми не одні сюди підключені. Одним словом, більше, ніж добре. З урахуванням того, що реальна швидкість після запуску сервісу у користувача буде на порядок меншою, і того буде з головою. І отут, вибачте за затяжну інтригу, у бій вступає отой згадуваний нами неординарний штрих, який перетворює усю цю непогану стандартчину у досить приємну, апетитну річ. Батарея. О! Хто знайомий з модельним рядом Lenovo, той, напевне, уже помітив, що літера P у назві – це у них як наче ознака сильної витривалої батареї. Формально вона має цифру 4000 мАч, що дозволяє виробникові обіцяти вам понад місяць автономної роботи. Автономна робота – це субстанція незрозуміла, тому, скажімо так, за нашими прикидами, при непоганому робочому навантаженні, 3 доби без дозарядки ця машина протягне. А якщо переключитися у їх фірмовий енергозберігаючий режим з чебешним меню, то працездатність P70 можна розтягнути на дуже серйозний період. Це коли ви, наприклад, їдете кудись у відпустку на природу чи за кордон і інетом навіть користуватись не плануєте, то зарядку з собою можна і не брати. Єдиного повного заряду батареї цілком може вистачити на довгі тижні. Це ми вже з вами так плавно перейшли на фірмову леновівську андроїдну обшивку, яка з нашої точки зору потребує окремого слова в ефірі. Версія андроїда тут також, вибачте за каламбурчик, усереднена. В базі стоїть не свіжий лоліпоп, а ще далеко не прокисший кіткат. З накатаною поверх нього леновівською надбудовою, до якої за дизайном питань нема. Все так барвисто, яскраво, під айфончик, додаткових можливостей чимало. От тільки мене особисто завжди дратує, коли тобі нав'язливо, прямо на основний робочий стіл, понаставляють якихось незрозумілих програм з абракадабристими назвами. Ще антивіруса якогось засунули, настирливого такого. Переборчик, пацани, серйозно. І останній та, можливо, такий найголовніший аргумент на користь цієї мобіли. Ми-то з вами знаємо, як поводить себе її виробник в плані ціноутворення. Хтось називає це демпінгом, але ми будемо м'якішими. Нам так здається, що компанія вперто працює не на прибуток, а на завоювання більшої і більшої частки ринку. Свого часу вона буквально розтрощила ринок ноутбуків, а сьогодні точно ті ж тенденції проглядаються і у смартфонах. Тому, якщо ви захочете купити собі якийсь інший
апарат іншого виробника, але з точно такими ж технічними характеристиками, ми вас заспокоїмо. Можете навіть не шукати. Ні, зрештою, пошукайте і переконаєтесь.